Чи то кара, чи то карма, але невідворотня. Так коментують представники ГУР ліквідацію зрадника Іллі Киви. І додають, решті приготуватися. Нагадаю, тіло Киви з простреленою скроною знайшли вчора у підмосковному Одинцово. Інформагенції стверджують, що то операція СБУ. Але офіційних підтверджень жодних. Хай там як, Кива – свіже поповнення у списку загиблих російських пропагандистів і зрадників. Про вибухові та неочікувані смерті адептів «Руского міра» – Роман Барашев. Зрадник України – один з героїв російської пропаганди, екс-депутат, що залишив Україну у січні 2022 року. Заочно засуджений до 14 років у справі про державну зраду. Ілля Кива був знищений напередодні в Підмосков'ї. Про деталі вбивства одним із перших розказав інший колаборант Олег Царьов. Він знав, що за ним йде охот. Приїхав із Москви в дуже закритий поселок, один із самых статусных. Там камеры, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как Витик, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет. Безпечних місць для зрадників України в РФ дійсно немає. Це підтверджується низкою попередніх вбивств пропагандистів. Втім, українські спецслужби поки офіційно не підтверджують, що ліквідація Киви – їхня справа. Україна не підтверджує, не коментує, чия ця операція, чи ця операція, але результат такий є. І Ілля Кива офіційно засуджений в Україні. Це був злочинець і державний зрадник, який мав відбувати покарання в Україні, в українських місцях позбавлення волі. І якби він добровільно здався в руки українського правосуддя, то був би зараз живий і в безпеці. Ще чимала кількість зрадників, воєнних злочинців знаходиться на території РФ і, вочевидь, почувати в безпеці себе не можуть. У той же час Андрій Юсов повідомив, що представники українських спецслужб знали про кожний крок Киви. Спостереження за такими суб'єктами відбувається. Якщо говорити конкретно про Киву, то мова йде не про 3 тижні, а про декілька місяців. Представники влади не виключають і того, що Киву прибрали своїм. Росія слишком криміналізована і слишком змінились отношения внутрі, в тому числі еліт російських, в связи з війною, щоб відбрасувати любые версії происшедшего. Очень важно понимать всем тем, кто так или иначе активно сотрудничает с российскими оккупационными администрациями, возможность украинских спецслужб чрезвычайно выросли за последние 2 года, и, соответственно, конечно же, риски для этих людей будут сохраняться или даже приумножаться. На соратника Киви, відомого колаборанта Олега Царьова, який засуджений в Україні до 12 років позбавлення волі, теж був скоєний напад. У Ялті в жовтні цього року Царьов був тяжко поранений. І пізніше росіяни заявили, що в нього стріляв громадянин РФ, який буцімто діяв за завданням українських спецслужб. Офіційного підтвердження немає. Ми завжди згадуємо Мосад, але Мосад в жодному разі ніколи не офіційно не визнавав, що він здійснює акції відплати на території інших держав, навіть якщо ці держави ворожі. Тому будемо говорити, що це карма. І ця карма вчасно дуже прилетіла. Це може бути, і справді є патріоти, і є люди, які зацікавлені в тому, щоб колаборанти просто так себе нормально не почувалися там, де вони ховаються. І це тішить. В Росії працює активний рух опору. В Росії, безумовно, працює і агентурна мережа українських спецслужб, і в цілому сектора безпеки і оборони. Та й на загал так звана Російська Федерація дуже небезпечна і нестабільна територія. І мова йде, безумовно, не лише про якісь спецоперації, але, зокрема, і про внутрішні розбірки, і про ліквідацію з боку самих російських спецслужб. Доля зрадників, колаборантів, воєнних злочинців, вона незавидна. І найбільш безпечний шлях для них – це, власне, здатись в руки українського правосуддя. І ще про одну смерть Дар'ї Дугіної. Вона була частим гостем пропагандистських російських програм, стала співавторкою книги «Зет» про російське вторгнення в Україну та активно закликала
знищувати українців. Ми почали цю операцію дуже делікатно, акуратно, але, можливо, іноді потрібно бути чуть більш жорстким і чуть менше прощати. Позашляховик пропагандистки вибухнув на ходу. У цій же автівці мав їхати батько Дугіної, один з головних ідеологів руського міра. А менше ніж за рік у пітерському кафе, де проходили збори клубу «Кіберзет-фронт», загинув російський військовий кореспондент Владлен Татарський. В його руках розірвалася статуетка, що була начинена вибухівкою. І це ще не повний список тих, кого настигла кара. Далі буде. Ніна Коломієць, Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».